Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про історію та традиції святкування медового спасу. Отож, це свято, як багато інших християнських свят, увібрало у себе багато українських язичницьких традицій, які до церкви та до християнської релігії не мають ніякого відношення. Походження назви Макові має дві версії. Одна народна, яка походить від назви головного атрибуту свята – маку. Його освячують у церкві для того, щоб він набув більш цілющих властивостей. Та релігійна, яка згадує мучеників-братів Макавею. А слово «спас» у цій назві означає Ісуса Спасителя. Цього року медовий спас святкується 1 серпня. Які саме традиції та звичаї – святкування медового спасу розглянемо далі. Пір меду. Саме у цей день необхідно було зібрати перший мед за рік. Вибирався найгарніший вулик, з нього знімалися соти та клалися у святковий кошик. Вважалося, що не можна їсти мед до того, як його освятять. Також пасічники вірили, якщо освятити мед на медовий спас, то на другий рік буде ще більший урожай меду. Збір маку. Мак для українців завжди був святим і використовувався, він як оберіг. Особливих традицій для збору маку не було. Його брали різні частини квіток. Залежно від цього, його по-різному вплітали у вінок. Якби не було без маку, не можна було уявити ні святкового кошику, ні вінка. Освята води. Крім освяти квітів, з маковеєм пов'язана обряд посвята води, зокрема освята води у Криницях. Проводилися різноманітні ритуальні обрядові гуляння, зокрема весільні шлюбні дійства. Про це згадував сам Тарас Григорович Шевченко. На те літо криницю святили, на самого Маковея дуба посадили. Біля криниці ставили два столи, застелені святковими, гарними, чистими, вишитими скатертинами. На першому столі стояв хліб, сіль та запалена свічка. На другому стояла свічка, освячена вода та коливо. Це така ритуальна страва для добрих душ померших. Після цього хлопці обсаджували криницю або джерела деревами. Якщо не було потреби у цьому, то вони його обкладали гарним зеленим гіллям. Свято Маковія називаю ще в народі першого спаса або спаса на воді. У цей день хворі люди купалися у річці, так як вважалося, що саме у цей день вода набуває цілющих властивостей і може зцілити від багатьох хвороб. Що ж святять у храмах на спаса? На медовий спас проводиться служба на честь винесення чесних древ животворящого Христа Господнього та проводиться мале водохрещення. Тому називають свято ще мокрий спас або спас на воді. Саме у цей день вважається, що вода набуває цілющих властивість, тому її святять і після освяти нею можна лікувати різні хвороби. Також за старовинною традицією до церкви несуть овочі та фрукти для того, щоб отримати благословіння на збір урожаю. Також мед. Вважалося, що саме цього дня бджоли закривають стільники і можна викачувати мед, але пробувати можна його тільки після освяти. Також на Маковії святять коробочки маку. Також з нього роблять так званий букет під назвою «маковійчик». До цього букету має входити 17 трав і квітів. З них м'ята, полин, овеса або пшениця, жито, безсмертник, материнка, звіробій, чорнобривці, волошки, соняшник, рута, буркун, терлич, чортополох, любисток, цикорий, володушка та інші. Коробочки маку та колоски мають бути у центрі маковійчика. Такий букет освячують та мають зберігати цілий рік у хаті або у квартирі. Вважалося, що саме цей букет має зберегти оселю від нечисті та пристріту. Також збір з освячених макових коробочок вішали над вхідними дверима для того, щоб зберегти від лихих людей. Селянські традиції. Селяни на медовий спас відпочивали від будь-якої роботи.
Впоратись по господарству, дома чи на полі було заборонено. Люди, як із села, так і з міста, дотримувалися посту, святили кошики, квіти та мед та готували смачні страви. Що ж таке маковійчик? Маковійчик – це букет із різних трав, який був домашнім оберегом. Квітка у такому букеті мала символічне значення для наших предків. Отож, сонячник означав тепле сонце та теплу долю. Ласкавці – для того, щоб ласкавою була доля. Кудрявці – аби у юнаків було кучеряве волосся. Також головною атрибутом був головки маку. Він допомагав захистити родину від злих духів та нечисті, також приносив дівчатам красу та молодость. Віччика після посвяти зберігають весь рік за іконою. Він захищає родину та сім'ю від хвороби та від нечисті. Що можна і що не можна їсти на Спаса? Отож, на Маковея розпочинається Успінський піст. Він досить суворий і триває 2 тижні і закінчується святом Успінням Пресвятої Богородиці – 15 серпня. Під час посту не можна їсти продукти тваринного походження, але в деякі дні дозволяється риба. То що ж можна і чим можна частувати гостей на Спаса? Головним частуванням на Маковія є мед і мак. Вважається, що кожен має спробувати бодай ложечку, навіть така приказка, що на перший Спас навіть жебрак спробує меду. Свято з маку і меду готували різні страви. Медові пряники, пироги з маком, також робили медовий збитень. Також головною стравою цього дня був пляцок із маком. Що ж таке медовий збитень? Якщо ви до сих пір не пробували цей напій, то на медовий спас саме час. Його дуже легко приготувати. Вам для цього необхідно всього лиш вода, мед та спеції, такі як імбир, гвоздика, аніс, кардамон, перець та кориця. У літрі води розбавити 200 грам меду та довести до кипіння. Після цього добавити всі спеції та прокип'ятити ще 15 хвилин. Після цього напій треба настояти 3-4 години і можна вживати. Обрядовою стравою на Маковея були шуляки. Це пісні коржі або пляцки з пшеничного борошна, які запікалися та поливалися медовою ситою та тертим маком. Це найулюбленіша страва дітей. Що ж таке медова сита? Це мед, розбавлений із водою. Крім шуляк, також готували і запечені яблука. Що ж не можна було робити на Спаса? На Маковея не можна було робити важку хворобу. Не можна ані рубати, ані шити, ані прати, ані робити на городі. Та крім того, на Спаса дуже корисно купатися в освячених водоймах або у освяченій воді, а вже на наступний день заходити у водойму було не можна. Прикмети та повір'я на медовий Спас. Маковія дуже любили у народі, і з ним пов'язано дуже багато прикмет. Саме такі. У ніч на Маковея сниє всі віщі. Той, хто народився на Маковея, може стати дуже гарним і хорошим пасічником. Коли їсте першу ложку освяченого меду, загадайте бажання, і воно обов'язково збудеться. Якщо ж 1 серпня піде дощ, не буде лісових пожеж. Якщо вам моя інформація сподобалася, підписуйтесь, кладіть лайк та діліться відео.